Новому підприємству ТОВ Елтра Україна, терміново потрібні працівники за професіями, складальник електричних машин та апаратів, обмотувальник елементів електричних машин, паяльщик, машиніст мийних машин, шліфувальник, фрезерувальник, обробка колекторів електричних машин, зварник на лазерних установках, пресувальник виробів з пластмас, токар, намотувальник котушок на секції, Налагоджувальник холодноштамбувального устаткування, бандажувальник. Електрогазозварник заробітна плата висока за домовленістю при співбесіді. виплати два рази на місяць своєчасно та без затримки звертатися за адресою. Місто Сміла, вулиця Коробейника. 1. телефон 098-463-9033.